Мирослава Гонгадзе, керівниця Української служби «Голосу Америки», у нас на зв'язку. Пані Мирослава. Вітаю, Мирослава. А скажи, будь ласка, все ж таки, в Америці це теж така сенсація, як тут, чи не дуже? Ні, в Америці на це насправді мало звертають увагу. Звертають увагу, звичайно, на заяви Джозефа Байдена, точніше, на його підтвердження того, що президент Путін є вбивцею, але... що на реакцію президента Путіна не особливо звертають увагу, бояться, звичайно, ескалації. Але ті, навіть республіканська частина оглядачів, які, в принципі, досить толерантно відносилися до президента Трампа, вони говорять про те, що насправді, слава Богу, хто-небудь тепер в цьому світі говорить правду. І говорячи про президента Путіна, про президента Байдена, і Білий Дім заявив, що вони не збирають, що вони не жалкують, що президент Байден не жалкує про те, що він сказав. І сьогодні, до речі, цікаво, що коли президент Байден відлетів до Атланти буквально годину назад, і його запитали під час, коли він йшов до літака, його запитали, чи буде він розмовляти з президентом Путіним. Він сказав, так, коли-небудь ми з ним поспілкуємося. Також спитали його про можливі санкції. Він сказав, так, ви побачите, коли вони будуть оголошені. Тобто він досить, так би мовити, спокійно відреагував на всі ці заяви з боку Кремля. От скажи, Мирослава, я думаю, що ми з гостями про це поговоримо, але все ж таки, от для України це такий новий вимір, я б сказав, сприйняття Путіна в Вашингтоні. Це виклик чи шанс? Ну, мені здається, що все ж таки це йде в контексті українських вимог і української правди. Тому я думаю, що це однозначний шанс, який варто було би використати, якщо якомога краще. Ми знаємо, що не лише з заявами цінний сьогодні Білий Дім. Є дуже конкретні кроки щодо санкцій не лише проти Росії, російських олігархів і дій Росії, але так само проти українських олігархів і дій України, чи неправильних дій України, і боротьби з корупцією. Тобто все це відбувається сьогодні, і це однозначно, як на мене, це великий шанс для України реагувати і діяти в контексті виконання тих вже декларацій, які були раніше задекларовані теперішньою адміністрацією Зеленського. Дякую, Мирослава. З нами була Мирослава Гонгадзе, моя колега, керівничка Української служби «Голосу Америки».